Та це красива історія, тільки це перша ітерація Януковича. І, значить, приїхали в Донецьк із своїми такими своєрідними розумінням життя. І, значить, секретар, ну, де секретар, права рука, помічник і такий якийсь бос. І бос, значить, ну, і у них такий принцип був, що от, ну, приходять же багато людей до боса, а той помічник сидить і записує, ну, мов, про що говорили, так, щоб стисло. І в результаті, значить, проходить, а в кінці тижня цей помічник приходить до боса, каже, от по цьому, що ми робимо там? Да, ні, деньги даємо, або там, на роботу устраиваємо, там. Ну, коротше, от такі, а з цим. І такий був випадок, що один дуже сподобався. Ну, класно говорив, там у нього якесь прохання було, і він так прийшов, і той посміхався, і той каже, що типа, мов, а от цим, от, який вам понравився. Ні, відказати. А тут говорить, я прошу прощення, могли би об'яснити, тому що мені ж треба йому сказати, чому, ну, як так. Ну, ти придумай, що, що сказати, тому що я не буду. Ну, а для мене, та ти розумієш, при розговорі глаза не прячуть. То есть, если так сидишь, скажите, пожалуйста, а можно мне нормально? А если, слушайте, по-моему, хорошая идея, вот так вот. Ты мне было, мне, небожителю, дивишься в очи, и ты что это себе позволяешь? При разговоре глаза не прячут. А другое розповідається, не, мені здається, я вам розповідаю, це мене настільки вбило. Захожу до одної там, чергова права рука Януковича, у нього дуже часто міняються руки. Ну і він так сидить, знаєш, кофе, чай. А я ж все ж таки син члена ЦК, я ж пам'ятаю, як в ті времена, там, як це все було. Вот. Я говорю, чайку. Ну і я абсолютно переконаний, що зараз прийде секретарка чи секретар, там залежно. І, значить, принесе чай. Я, ну, я не бачив винятків. Від Нової Зеландії до всюди однаково, процедура однакова, чаю приходить. І тут відкриваються двері, і заходить в білій сорочці і в метелику офіціант. Стацію. Тобто, от є секретар чи секретарка, і є офіціант. І секретарка чай не носить, а є такий чувак, вам чай треба. Біла рубашка, оця, лакіровані туфлі. Я як це побачив, думаю, оте та що то вже зовсім своє. Такого, знаєш, такий виверт такий, все. Хтось мені подзвонив, він хотів, щоб я йому про нього фільм зняв. І я постійно шкодую, тому що якби я про нього зняв фільм, тут вертольот мій би був біля пам'ятника Шевченка, я б так приїздив, прилітав би красиво, брав би інтерв'ю і літав, блядь. От. І я речі кажу, ну цікаво. Я ще тоді не знав, як мені хтось подзвонив, каже, хоче зустрітися Янукович. Я, після, за рік після того, як він не став президентом в 2004 році. І я, значить, ну приходжу та, на цей, як це зветься, кінотеатр «Зоряний». Там же штаб-квартира у них була, все це. Ну і я, значить, прийшов, значить, і там така процедура, значить, тебе зустрічають, приводять в приймальню. В приймальні ти зобов'язаний посидіти. Ти не можеш, це виключено. І якось так іде чутка така по поверхах, що ти там сидиш. І по ці всі камарілья так, як би случайно про. О, наш какой, блядь, сам вересень його ждет. І пішов далі. Тут другий, третій, така ціла зграя проходить повз і так, о, наш, даю. Коротше, але дуже чемно, саме таке, знаєш, не так, щоб ти міг взяти і піти. Це не 15 хвилин, це хвилин 5-7. І не заходимо, він стає зі столу, все, привіт, привіт. Чай, кофе, все. Вот офіціанти, блядь, забігали. Сіли, така запала гнітюча тиша. І так тихо, так, ну, ми ж не будемо говорити, він же начальник. От всі говорять, сидів.
Ну, это же были лучшие годы моей жизни. Это же человек продолжает мыслить вслух такое. Я так... Мамо, де я?